Друзяшки, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну і корисну моркву по-корейськи. Таку моркву по-корейськи не їдять навіть у Кореї. Я вам покажу не класичний рецепт приготування моркви по-корейськи, яку потрібно залишати в холодильнику на 2-3 години, щоб вона настоялася, розкрилися спеції. Сьогодні ми приготуємо таку моркву, яку можна буде їсти майже одразу. Приготував і куштуєш. Я покажу вам один невеличкий секрет, використовуючи який ви зможете готувати моркву по-корейськи набагато швидше і їсти її одразу. Не витрачаємо зайвого часу, починаємо готувати. У мене всього 3 великі морквини. Це приблизно пів кілограма моркви. Натираємо її за допомогою звичайної терки для корейської моркви. Якщо хочете, щоб соломка була довга, як спагетті, то тріть її вздовж у напрямку від основи до кінчика. Тоді і смужки вийдуть рівними, гарно будуть виглядати. Робіть так, як вам зручніше. Мені подобається середня соломка, не надто длинна. Ось дивіться, якщо робити ось так, то соломка в нас виходить дуже-дуже длинна. Кому зручно куштувати, можна робити так. Я люблю, коли я моркву тримаю саме перпендикулярно до терки, і вона виходить не дуже длинна. Ось таку соломку мені зручніше всього куштувати. Морква по-корейськи надзвичайно корисна. В моркві дуже багато вітаміна А, саме бета-каротин, який дуже корисний для очей, для зору, для шкіри і для судин. Ми часто недооцінюємо моркву, але моркву потрібно їсти. А саме в моркві по-корейськи вітамін засвоюється набагато краще. Чому? Тому що в моркві по-корейськи є олія. А з олією, з жирами бета-каротин засвоюється набагато краще. Тому треба їсти моркву. З 3 морквин у мене вийшла ось така кількість моркви. Бачимо, що вона дуже збільшилася в об'ємі. Що ми робимо далі? Нам потрібно її гарненько так зіжмяти. Зіжмякати, щоб вона пустила сік. Якщо цього не зробити, морква не буде такою м'якенькою, вона буде надто жорстка. Коли ми її так гарненько пожмемо, вона буде і хрустіти, але при цьому вона буде не така жорстка, буде м'якша. Ось так гарненько її прожмякуємо. Якщо морква надто соковита, вона пускає багато соку, лишній сік можна злити. Далі для економії часу беремо сковорідку. Сковорідку ставимо розігріватися на вогонь. І беремо олію. Олія соняшникова у мене пахуча, не куплена в магазині, а саме така домашня, як у нас називають. Ну ви зрозуміли, про що я. І додаємо в такий мірний стаканчик 50 мл. І олію відправляємо на сковорідку розігріватися до легкого димку, а сюди в моркву накидаємо приправ. 3 зубчика часника видавлюємо через прес або натираємо на міленьку терку. У мене 4 зубчика, тому що зубчики такі невеличкі. Я використовую таку малесеньку терочку і ось так натираємо сюди наш часничок. Якщо любите погостріше, можна часника поставити трішки більше. Це дивіться за вашим смаком. Далі беремо імбир. Якщо імбиря немає, можна використати сухий імбир. І додаємо небагато, геть щіпочку. Я натираю теж на терку, але дивіться, в нього є такі волокна. Терка повинна бути міленька, щоб ці волокна сюди не потрапили. Це додасть такого магазинного смаку, як в Одесі на привозі. Додаємо сюди в моркву прямо одразу 1 чайну ложку цукру з гіркою, пів чайної ложки солі звичайної. Хто любить солоніше, солі можна додати і більше. За смаком червоний перець. Я червоний перець ставити не буду, тому що в мене і так гіркий часник, тому перець в сторонку. Цілий коріандр, ось так небагато, 1 щіпочку зверху. А от коріандр мелитий пів чайної ложки. Ну і в моркву по-корейськи не всі люблять ставити паприку. Я паприку ставлю пів чайної ложки. Багато хто використовує звичайну приправу для корейської моркви, я її не використовую, я роблю її самостійно і виходить набагато смачніше і корисніше. Ось посипали зверху і що ми робимо далі? Не вгадаєте, а далі ми переходимо до нашої олії. Олія вже пустила трішки димок, вона гарненько розігрілася і в класичному рецепті ми беремо цю олію і наливаємо зверху на наші приправи. І після цього відправляємо в холодильник постояти 2 години, щоб вона настоялась і розкрились приправи. Я же використовую такий секрет, я беру цю моркву і пересипаю прямо сюди на гарячу олію, в сковорідку. І так її ще прожарюю, можна сказати, на повільному вогні 30-40 секунд, до хвилинки. Так приправи розкриваються набагато краще. І на гарячій сковорідці ми перемішуємо нашу моркву, щоб рівномірно розійшлася
олія по всій моркві і розкрилися приправи. І це ми так перемішуємо приблизно 40-50 секунд до хвилинки. Але дивіться, щоб не пережарити звичайну моркву, але так перемішуємо. Не бійтеся, що морква зжариться чи звариться за цей час. Нічого з нею не буде, приправи розкриються. Використовуючи такий секрет, морква буде і м'яка, і соковита, і хрустка одночасно. Я впевнений, вам сподобається. І після цього перекладаємо моркву в тарілку, в якій ми будемо зберігати її в холодильнику. Ну і останній штрих нашої моркви по-корейськи – це звичайний оцет 9%. Хто любить пікантніше, додаємо 1 столову ложку, я додаю 2 чайні ложки оцету. Трішки менше, ніж 1 столова ложка. Все це я перемішую, морква охолоне, можна відправляти її сміливо в холодильник. В холодильнику вона зберігається до 5 днів. Але я впевнений, що 5 днів вона вас не простоїть, тому що морква виходить надзвичайно смачна. Куштувати її можна одразу після того, як вона охолоне. Давайте скуштуємо нашу моркву. Спеції розкрилися ідеально, вже смачна. Охолола, можна куштувати до картошки, до макарон, до будь-якої каші. Смачна закуска до будь-якої страви. Якщо любите їсти моркву по-корейськи більш гострішою, додаємо чорний або червоний мелений перець. Друзяшки, ось така в мене вийшла морква по-корейськи. Морква хрустка, соковита, дуже смачна і при всьому цьому дуже корисна. А за здоров'ям потрібно слідкувати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи пробували ви готувати моркву по-корейськи саме за таким рецептом, мені буде дуже цікаво. Також напишіть, що ще ви додаєте моркву по-корейськи, тому що в кожного є свій особливий такий секретик, який робить страву ще смачнішою. До зустрічі на кухні, всім смачного, пока-пока!